Дві нагороди за перемогу у номінаціях «За цілісність режисерського задуму і акторського втілення» та «Краща актриса» тернопільські лялькарі привезли з міжнародного фестивалю театрів ляльок «Інтерлялька-2013». Там вони показали виставу «Кривенька качечка» головного режисера театру Володимира Лісового. Роль бабусі, яку виконала наша Ольга Водюк, визнали кращою жіночою роллю. Це вистава за мотивами українського фольклору, інтерактивна, тобто діти беруть участь в виставі, вони допомагають головним героям. І тому, що дуже гарно працюють в цій виставі актори. Є ансамбль. Саме за ансамблівість і от, особливо відмітили цю виставу. На іншому фестивалі лялькарів нагородою за кращу виставу для дітей від 6 до 12 років відзначили постановку «Кому потрібен сніговик». Обидві вистави – прем'єрні, хоча тернополяни побачили їх першими. Бо ж працюють актори не заради нагороди, а для своїх глядачів. Саме для них готують по кілька прем'єр щосезону. І хоча гроші театру доводиться заробляти зазвичай самотужки, артисти не скаржаться. Мистецтво зібрало у цих стінах більше двох десятків акторів – з Києва, Харкова, Тернополя і навіть Росії. Дехто працює тут і по 30 років, тому згуртованість, яку випромінюють зі сцени – це не гра. У нас дуже гарна атмосфера, ми підтримуємо цю атмосферу, тому що якщо ми всі дружньо працюємо, дружньо живемо, відчувається на виставах, а наші вистави повинні нести добро. З кожною новою виставою актори Тернопільського лялькового театру ростуть професійно. Це не раз доводили похвалою колеги, оцінками професійне міжнародне журі і гучними оплесками та квітами глядачів.